Що зобов'язаний зробити водій перед виїздом? Перевірити і забезпечити технічно справний стан і комплектність транспортного засобу, правильність розміщення і кріплення вантажу. Перед тим, як використовувати наш транспортний засіб в експлуатації, ми повинні перевірити, чи наш транспортний засіб справний. Це здійснюється візуально. Чи в нас не спущені колеса, чи в нас не потекло масло, тобто чи немає жирного п'ятна під нашим транспортним засобом. Коли ми перевірили наш транспортний засіб, ми можемо використовувати його в експлуатації. Разом з тим, якщо ми з вами перевозимо вантаж, ми повинні перевірити надійність кріплення вантажу, оскільки під час руху водій має контролювати наш вантаж по дзеркалах заднього виду. Наш вантаж не повинен наражати нікого на небезпеку. Він має бути надійно закріплений, не піднімати пилу, не створювати шуму і не прилетіти комусь неочікувано в гості. Разом з тим, буксирувальний трос не обов'язковий комплектації нашого транспортного засобу. Обов'язкова комплектація транспортного засобу складається з аптечки, знаку аварійної зупинки та вогнегасника.